Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Відстояти довжелезні черги, пройти безліч лікарів та отримати необхідні довідки. Період перед початком нового навчального семестру завжди стрес для батьків та дітей. Але МОЗ обіцяє, тепер буде легше, адже довідку для зарахування дитини до школи чи садочка видаватиме один – сімейний лікар. На сьогоднішній день сімейний лікар, оглянувши дитину, перевіривши звір слуху, ту саму ротову порожнину, має право видати довідку, тобто це, мені здається, полегшує життя батька. Та багато батьків від таких змін не в захваті. Якщо вам потрібний формальний штамп в довідці, все справді прекрасно, але реального стану дитини ви не знатимете. Педіатр не тільки зуби не дивиться, він ще професійно не дивиться купу всього іншого, починаючи від офтальмології, закінчуючи хірургією. Був би ще сімейний лікар, було б взагалі дуже добре. Тому що до сімейного лікаря заключити щоб декларацію майже неможливо. Пані Оксана з донькою змушена була переїхати до Києва з Миколаєва через війну. Каже, досі не можуть заключити декларацію, але загалом жінка не бачить нічого страшного в тому, що дитину огляне один лікар. Якщо треба до стоматолога, то, вибачте, сімейний лікар ніяк його не запломбує. Якщо потрібна санація, то він дасть направлення, все зробиться. Я не бачу там проблем. Постійний експерт сніданку, педіатр Анастасія Шелевицька запевняє, що сімейний лікар має достатньо компетенції, аби здійснити первинний огляд маленьких пацієнтів. Але... є момент в тому, що, наприклад, лікарі первинки, вони мають дуже мало часу для огляду. Це порядку 15 хвилин. І той масив, який пропонується лікарю для огляду дитини на первинній ланці, не завжди можемо встигнути якісно це зробити. У МОЗ розраховують на те, що у більшості випадків це не перший контакт лікаря та дитини. Сама назва «сімейний лікар», да, практично член родини, і історію анамнез захворювань, які були перенесені. Сімейний лікар знає практично від народження дитини, да, або затривалий час з моменту підписання декларації. Більшість інформації у сімейного лікаря є. А самих сімейних лікарів турбує питання технічного забезпечення. Де взяти плантограф кожному сімейному лікарю? Можливо, МОЗ всім медичним закладам хоче подарувати плантографи на Різдво, а ще пояснити, як не порушувати закон про освіту, відмовляючись видавати довідку, якщо дитина не щеплена. Плантограф – прилад, який дозволяє визначити плоскостопість та інші деформації підошви. А ще більшість кабінетів сімейних лікарів забезпечені лише усім нам знайомими таблицями для перевірки зору. Для дітей меншого віку це може бути зовсім неефективно, якщо мова йде про дощівняк. І тому потрібна спеціальна там апаратура, наприклад, трефрактометри. Це має бути додаткова навичка, якою треба володіти. У МОЗ про додаткове фінансування не кажуть. У таких випадках сімейні лікарі мають направляти до вузьконаправлених спеціалістів. А ще батькам також варто пам'ятати, що документ для прийому в садок чи школу дійсний рік. Тому варто записатися до лікаря завчасно, а не в період перед навчального ажіотажу, аби мати більше часу на ретельний огляд дитини.